Постанови Кабінету міністрів України від 29 липня 2022 року номер 839 внесені зміни у законодавство, яке регулює умови надання пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Даними змінами передбачено нарахування пільг та житлових субсидій для оплати теплової енергії за опалення місць загального користування та допоміжних приміщень, функціонування внутрішньобудинкових систем опалення, будівлі, будинку, домогосподарствам, житлові приміщення яких обладнано системами індивідуального опалення. Таким чином, громадяни, домогосподарства яких у багатоквартирних будинках мають індивідуальну систему опалення, газове або електроопалення, і яким нараховується плата за місця загального користування, мають право звернутися до управління праці та соціального захисту населення за призначенням пільг та субсидій на дану послугу. Люди повинні подати заяву для цього. Слід зауважити, що однією з умов призначення субсидії є відсутність боргів у зв'язку з несплатою житлово-комунальних послуг понад 3 місяці, загальний розмір якого перевищує 40 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Це на сьогоднішній день складає 640 гривень. Не враховується борг, термін позовної давності якої минув. Для нарахування пільг та субсидій на опалення місць загального користування застосовується затверджений постановою Кабінету міністрів України від 6 серпня 2014 року номер 409 соціальний норматив. При розрахунку норми на опалення місць загального користування для призначення пільг та субсидій враховується соціальна норма опалювальної площі житла, норма використання гігакалорій на 1 квадратний метр, її вартість та коефіцієнт 0,1. Деякі громадяни вже звернулися за призначенням субсидії на послугу опалення місць загального користування ще до початку опалювального сезону. Ті, хто не звернулися, можуть звернутися із заявою у будь-який зручний для них час до управління. Бажано, щоб звернулися на протязі листопада місяця цього року.